Ноги в ямах, каміння та бруд на подвір'ях і автівки, які влітають у будинки. Так вже багато років живуть хмельничани на вулиці Київській. Ось так, самотужки. Люди вже багато років рятуються від розбитої дороги. Міськвиконком обіцяє відремонтувати. Колись мешканцям урвався терпець, і вони звернулись до народного контролю. Водителям мені завжди дякую. Хоч хтось ці ями закидає. Хмельничанин Олександр уже ужився у роль комунальника. Щораз під час дощу він з лопатою чергує на дворі та відгортає від власного подвір'я кам'яно-брудні стоки. Якщо не встигне, витягатиме щебінь з власних вікон. Отак я часто засипаю ями. Кожен раз після дощу. Да, кожен раз після дощу, щоб в мене в хаті стакани стояли на столі. І діти могли спокійно виспатися. Тут бордюра вже геть не видно. І це вся вода просто-напросто під час дощу йде в двір, в гараж, ну, куди знаходить собі дорогу. Якби наверху, скажімо, дороги були там бордюри, от, по одну сторону, по іншу, то оця вся земля, оце все болото би не неслося сюди разом з піском. І, відповідно, був би чистий сухий асфальт. А так це все змітається, і ви самі бачите, це вже все болото замітає. Розбита дорога надокучає пішоходам і тим, хто пересувається на авто. Пройти тут, коли дощ, це просто неможливо. Якщо чесно, тут просто треба перелітати. Ви бачите, по обочині, а представте собі з коляскою проїхати, сюди-сюди можна й перевернути. Стойки треба потім буде міняти, тому що вечором часто не видно, що тут робиться. І можна прилетіти так, долетіти, пробити колесо. Вулиця Київська не бачила ремонту вже років зо 5. Остаточно цю дорогу розвалили вантажівки, які оминають нею центр міста. Разом з асфальтним покриттям зник і спокій у людей. Тут як тільки починається весна, починаються там будівельні якісь роботи, то тут постійно їдуть з цегельного заводу з цеглою машини, то це просто справжній землетрус. Я, напевно, запросила би додому переночувати один раз, коли машини тут їздять. І відчути, а в домі маленька дитина, і самі розумієте, вона просто здригається і лякається того всього. Коли машина, в'їжджаючи в яму, тяжка машина якась, якісь грузовики, то з-під кольос вилітають камінці, щебенка, і попадали в вікна, то мусили стеклити. А буває часто, от мої діти в вікні. Машина влетіла в край хати зимою, влетіла на подвір'я і зацепила край хати, який чуть не розвалився. Тутешні мешканці просили у міськраді обмежити на їх вулиці рух вантажного транспорту. По документах в'їзд вантажівок тут заборонено та знак поставити забули. Ми бачимо, що ніяких дорожніх знаків не встановлено ні з цієї сторони вулиці, ні з іншого боку, з заїзду з Кам'янецької. Коли на вулиці Київській вкладуть дорогу та поставлять усі необхідні знаки, журналісти народного контролю з'ясовують у міській раді. В управлінні житлово-комунального господарства звітують. Дорожні знаки на Київській вже вивчає спеціальна комісія, а дорогу тут дороблять вже скоро. З виїздом на місце обстежимо ситуацію і тоді приймемо рішення по поводу знаків. Що стосується ремонту дорожнього покриття, звичайно, на цей рік вулиця Київська в нас запланована і ми виконуємо ремонт. Поточний ремонт вулиці Київській в 2015 році. Ми будемо стежити, аби вулицю Київську таки відремонтували і вона стала безпечною для тутешніх мешканців. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, пишіть народконтролює@gmail.com.